У центральних регіонах Канади продовжують евакуацію людей через повені. Піднімається рівень води в річці Отава. Це загрожує однойменній столиці. Мер міста ввів режим надзвичайного стану. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо відвідав постраждале від повені місто Гатіно. Нам нужно убедиться, что мы продолжаем хорошо работать. Все приказы властей, муниципальных, провинциальных и федеральных, должны обеспечивать безопасность людей и их поддержку в трудных ситуациях. Загалом через повені в провинції Квебек було евакуйовано понад 900 осіб, повідомляється про одного загиблого. Мой дом сейчас затоплен, и там нет света. Тим часом влада Квебека попереджає, що може статися прорив на греблі ГЕС. Для допомоги людям направили військових. Кліматичні активісти оголосили, що їхня кампанія з блокування головних лондонських магістралей завершилася. Водночас, під час завершальної церемонії в Гайд-парку, вони зазначили, що це ще не кінець. Многим нужно отдохнуть и много работы нужно сделать. Люди вернутся в свои сообщества и будут общаться с местными жителями, привлекать внимание СМИ. Протягом 11 дней организация Extinction Rebellion проводила акции громадянской непокоры. Активисты перекрывали основные автомагистрали и мости Лондона, а також вылазили на дахи поездов, приклеивали себе до мостовых и блокували доступ до Банку Англии и Королевской скарбниці. Вони намагалися змусити Великобританію оголосити режим надзвичайного екологічного стану, до 2025 року скоротити викиди парникових газів до нуля і створити цивільні групи для керування діями, спрямованими на зупинку зміни клімату. У зв'язку з тим, що майже всі протести не були санкціоновані владою, поліції доводилося проводити арешти. Мітингувальники блокували основні дороги і викликали в місті хаос. Багато лондонців не могли нормально добиратися до роботи з інших місць. Загалом було затримано 1130 учасників протестів. Поліцейським їх доводилося забирати на руках. Група обіцяє, що в майбутньому буде проводити подібні акції. Втім, не всі підтримують теорію про те, що зміна клімату викликана діяльністю людини. На думку деяких вчених, поки на 100% не доведено, що причиною потепління стають парникові гази. Вони кажуть, що температурні коливання відбувалися на Землі й у минулому, і були навіть ще масштабнішими. Собор Паризької Богоматері пережив перший після пожежі дощ. Промислові альпіністи натягнули брезент над згорілим дахом. Він захистить внутрішні приміщення і стіни, зроблені з вапняку, який вбирає вологу. Если дождь попадает на камни, которые уже и так напитались водой, то вероятность их разрушения увеличивается. Есть риск, что камни обрушатся внутрь. Пожежа ухопила історичну пам'ятку 15 квітня. Загасили її тільки вранці наступного дня. Згоріли шпиль 19 століття, каркас якого був зроблений з 500 тонн деревини, і дві третини дерев'яного даху. Постраждали внутрішні приміщення. Я слышал в новостях, что во время дождя стены впитывают воду, и это может их разрушить. Тогда будет еще больший ущерб. Поэтому собор защищают от дождя. Это великое наследие Франции, священное место, поэтому хорошо, что его защищают и восстанавливают. Паризька прокуратура розслідує причини пожежі. Версію теракту виключили. Передбачається, що займання могло статися у зв'язку з реставраційними роботами або через коротке замикання. Президент Еммануель Макрон пообіцяв, що Франція відновить собор Паризької Богоматері за 5 років. Французький архітектор Жан-Мішель Вільмот вважає, що на ремонт потрібно приблизно 1 мільярд євро. Великі суми вже пожертвували французькі бізнесмени і корпорації, а також закордонні організації, приватні особи. Компанію, що створила це голографічне зображення на платівці, відзначили багатьма міжнародними нагородами. Її голограми з високою роздільною здатністю у всьому світі використовують для захисту від підробок грошових банкнот і паспортів. Однак тепер чеська IQ Structures використовує ті самі нанотехнології, щоб створити розумні лампи. Маніпуляцію проводять на молекулярному рівні. Лінзи займають меншу площу, вимагають менше матеріалів і електрики, а світло, що випромінюється, м'якіше. На відміну від звичайних нанолінзи можна виробляти в неймовірних кількостях – десятки тисяч на одному квадратному сантиметрі. Це значно покращує контроль над світловими променями і робить лампи більш енергоощадними.
Наша оптика намного меньше классической. Одновременно она более точная, поскольку мы контролируем каждую крошечную точку этой оптики. Мы можем контролировать весь свет источника, направлять его точно в заданное место. Розробник каже, що сфокусований промінь світла дасть змогу зменшити світлове забруднення і заощадити енергію. Когда освещаете улицу, около половины света излучается под ненужным углом в глаза людей, в дома, кусты. Но в основном необходимо освещать только улицу. Такие источники света помогут либо приглушить свет, экономя энергию, либо сделать его более направленным. Тим часом голографічне зображення IQ Structures вже захищають банкноти й документи у 20 країнах світу.